На жаль, це складніше вітатися саме «Добрий день», тому що добрих днів поки що немає. Але менше з тим. Сьогодні, оскільки вже більше 40 днів триває другий етап ескалації і фактично повномасштабне вторгнення на територію України з боку Російської Федерації, ми можемо робити вже певні висновки, говорити про певний почерк, про певну тактику російських військ і робити певні висновки і прогнози. Сьогодні я подам і таку інформацію, і в тому числі поінформую вас про поточну ситуацію на фронтах України. Війна триває з 2014 року в Україні, але 24 лютого почалася друга активна фаза і повномасштабна ескалація по території України. Які ми можемо зробити на сьогодні висновки? Ключовою метою Російської Федерації було і є захопити всю територію України. А Росія збиралася зробити це швидко, але путінський бліцкриг провалився. Менше з тим, Росія не залишає свої плани продовжити цю війну за всю територію України. Станом на сьогодні Росія намагається зупинитися на якихось менших цілях для того, щоб показати або якийсь результат. Але насправді вона використовує будь-який момент для того, щоб зібратися з силами, для того, щоб перефокувати війська, для того, щоб продовжити наступ. На сьогодні ми бачимо, що посилюється розвідка Російської Федерації. Ми бачимо, що Росія змінює свої плани. Якщо в перші дні війни вони точно знали, куди вони рухаються і з якою метою, то сьогодні вони змушені коригувати свої плани у короткостроковій перспективі. Тобто це буквально декілька днів, а не тижні чи місяці. Ворог вчиться з нами воювати. Якщо в перші дні російська армія була дезорієнтована, то станом на сьогодні вони підлаштовуються під нашу тактику, під нашу стратегію і беруть час для того, щоб або затягують час для того, щоб навчитися воювати з нашою оборонною стратегією. Можна зробити висновки по стилю війни, який використовує Російська Федерація. Насамперед, це тактика терору. В міжнародному праві встановлюються правила і звичаї війни, і насамперед знищуються військові об'єкти ворога. Натомість Російська Федерація знищує геть все на своєму шляху. Вони знищують соціальну і медичну інфраструктуру. Ви з новин, мабуть, знаєте, що в нас зруйновані сотні лікарень, дитячих садків, шкіл. У нас відбуваються тортури, зґвалтування, жорстокі вбивства. І деякі речі приголомшують уяву будь-якої сучасної людини, яка живе в 21 столітті. Тому що свої звірства вони вчиняють, приміром, щодо матері на очах дитини, або щодо дитини на очах матері. Міста, про які ви запитуєте, це Київська область, яка була нещодавно звільнена від військ Російської Федерації. Російська Федерація це подає як їхній добровільний відступ, це не так. Їхні підрозділи були знешкоджені і втратили бойову здатність, і саме тому змушені були відступати. Так от, коли ми заходимо в ці міста, які були тимчасово зайняті, ми бачимо наслідки варварства, яке можна порівняти лише з середньовічним варварством. Крім того, що є трупи замордованих, не просто стрілецькою зброєю вбиті, а замордовані люди, ми знаходимо приміром і замордованих тварин масово. І тут виникає ще одне питання, чи дійсно вони шукали фашистів навіть серед тварин. Тобто це речі, які взагалі складно оцінювати з точки зору сучасних людських цінностей. А на сьогодні в свою політику терору Росія включає і блокування роботи гуманітарних штабів,
Росія перешкоджає сьогодні евакуації, вона перешкоджає постачанню гуманітарної допомоги на тимчасово зайняті території нею. Вона знищує мирне населення, і найстрашніше жертвами цієї варварської війни є діти. На сьогодні в нас 167 загиблих дітей і поранено 279. А станом на сьогодні більше тисячі ракет з боку Росії і з боку Білорусі, територію якої Росія використовує, було запущено на нашу територію. Росія використовує тактику тотального руйнування міст, які вона атакує. Вона не залишає там об'єкти ні житлові, ні цивільну інфраструктуру, ні критичну інфраструктуру, ні тим більше військові. І крім того, Росія використовує заборонену міжнародним правом зброю, яка ушкоджує мирних людей, часто непоправно, після чого їх навіть не можна врятувати. Мета Росії на сьогодні в короткостроковій перспективі – це географічні кордони Донецької і Луганської області. Ви знаєте, що точаться тяжкі бої за Маріуполь. Це принципово важлива точка для Російської Федерації. А на сьогодні у небезпеці весь схід України, тому що це є наступною ціллю. Але кінцево Росія не полишає плани захопити всю територію України. І про такі плани свідчать чимало фактів. Приміром, Росія ті війська, які виводить, ті підрозділи, які виводить з України, насправді їх потім укріплює, поповнює особовий склад, відновлює втрачену техніку і накопичує вздовж державного кордону, очевидно, плануючи її використати. Крім того, на сьогодні військові підрозділи Російської Федерації концентруються на сході і теж, очевидно, йде підготовка до наступальних дій. Росія втягує в свої злочини проти миру, проти людяності, воєнні злочини, втягує інші держави. На сьогодні використовується територія Білорусі. На сьогодні білоруські війська знаходяться в бойовій готовності і є ризики того, що вони теж можуть бути використані для агресії. Крім того, ми бачимо ознаки готування і на території так званої невизнаної Придністровської республіки, на території Молдови. Там йдеться зараз про таке, там готують Тирасполь до прийому літаків, скажімо. По Білорусі ми теж маємо дані, що, можливо, туди будуть перекидатися найближчим часом певні російські підрозділи, які вони збирають по всій території Росії зараз, через повітряні шляхи. Компромісів з цим злом не може бути. І я хочу звернутися до всього світу. Не ховайте голову у пісок. Сьогодні третій президент Росії Медведєв заявляє, що їхні плани – це Євразія. Від Владивостока до Лісабона. Хочу вам сказати, що це означає. Це означає, що Буча буде від Владивостока до Лісабона. Росію не зупиняють кордони Євросоюзу. І те, що на сьогодні Україна є щитом Європи, і ми кладемо своє життя не тільки за Україну, це речі вже стають очевидними. До початку другої фази ескалації, ви пам'ятаєте ускладнення на польсько-білоруському кордоні, коли вже було зрозуміло, що кордони Євросоюзу Росію не спиняють. Звертаю увагу, що офіційні інформаційні ресурси Російської Федерації сьогодні вже говорять не просто про денацифікацію українців. Вони прямо говорять про необхідність знищення всіх, хто ідентифікує себе українцем. Варварство російського суспільства теж не треба приховувати, тому що це не тільки рішення влади. На сьогодні, за останніми опитуваннями, більша частина
російського суспільства підтримує так звану спецоперацію. Вони так називають цю агресію, цю варварську війну. І за ці 40 з лишнім днів ця підтримка зростає. Що і заради чого готове російське суспільство терпіти поневіряння? Теж за останніми опитуваннями більшість громадян Російської Федерації готові перетерпіти економічну кризу і поневіряння заради того, щоб знищити Україну і захопити цю територію. Якщо порівнювати з українським суспільством, то наші люди теж готові терпіти поневіряння, але заради свободи. У нас є приклади Херсону, коли українці відмовлялись від так званої гуманітарної російської допомоги і ладні були померти на своїй землі, але залишитись вільними. У нас є приклади Харкова, де харків'яни відмовлялись від так званого гуманітарного коридору, який росіяни їм пропонували тільки в Росію. І люди теж готові були померти на своїй землі і залишитись вільними. Ми звільняємо наші території, і це гарні новини, але на цьому вони закінчуються. Коли ми заходимо туди, де були окупанти, розуміємо апокаліптичні масштаби жертв серед мирного населення. Мобільні крематорії, братські могили, пакети для трупів – вони планували це з самого початку. Сьогодні Росія – це антропологічна катастрофа. Якщо світ цього не виправить, у нас у всіх, у кожної країни західної може бути своє 24 лютого 2022 року. А рейтинг підтримки Путіна серед росіян росте, і росіяни насправді інфіковані своїм російським нацизмом і несуть повну відповідальність за всі ці злочини. Це не я сказала, але я погоджуюся з тією думкою, що основний переговорний процес – це той, який ведуть Збройні Сили України. Пані Ганно, пропоную взяти запитання. Запитання, questions. Почнемо з заднього ряду. Олена Гаврилюк, військове телебачення України. Скажіть, будь ласка, з якими інформаційними загрозами зіштовхнеться Україна у найближчий час? Дякую. Україна вже зіштовхується з інформаційними загрозами з боку Російської Федерації, але впевнено можу сказати, що інформаційну війну ми вже виграли. Ми з вами бачимо жалюгідні потуги створити фейки на кшталт тортур, які здійснюють там українські військові, чи те, що ми самі себе тут підриваємо і вбиваємо. Регулярно щодня ми моніторимо інформпростір і бачимо, наскільки Росія намагається переконати світ у своїх абсурдах, які вірить всеросійське суспільство. Але проблема в тому, що тоталітарне суспільство не може виграти інформаційну війну у вільного суспільства, де вільно можуть працювати і креативити патріоти своєї держави. Звісно, що ті речі в інформаційному просторі, які робляться для знешкодження Російської Федерації, ми не можемо оприлюднювати, але одна акція, яка вже стала публічною, як приклад, можна її навести, її згадували багато і в західній пресі. Це у перші дні війни ми прорвали блокаду інформаційну в Російській Федерації і закликали матерів російських солдат пошукати їх в Україні. І якщо вони тут загинули чи полонені, ми готові допомогти або знайти, де дитина чи чоловік, або навіть допомогти зв'язатися. І завдяки цій інформаційній акції Росія дізналася, що насправді тут відбувається. Тому що працювати через соціальні мережі, ви знаєте, вони вже закривають, через інші інформаційні канали є певні нюанси, а тут живі люди, яких дуже багато. І наявність жертв, ми постійно робимо інформаційну роботу, і тепер росіяни знають про реальну кількість жертв тут, це більше 18 тисяч осіб станом на сьогодні. І ця цифра демотивує
не тільки цивільне населення. Ця правда на сьогодні демотивує російських військових, які теж вже не всі хочуть йти сюди боротись з фашизмом, так званим, як вони вважають. Прошу, пані Очервону. Thank you so much. I'm Jane Arath from the New York Times. I'm wondering if you're seeing Russia intensifying attacks in Donetsk and Luhansk, and are they bringing in new troops there? And I also wanted to ask you about Mariupol. There are reports that the fighting has stopped there, and also reports of 5,000 dead. Could you comment on that? Thank you. Станом на сьогодні ворог планує наступальні дії на сході України. Вони планують закріпитися на географічних кордонах Донецької, Луганської, тобто вийти за кордони тимчасово окупованих територій ОРДЛО на ті кордони, які йдуть як географічні. Власне, обмежитись цими двома областями обмежуватись не варто, тому що загроза є для всього Сходу, і хто бачив карту зараз тимчасово зайнятих територій, то фактично загроза є для всього Сходу. Але в довгостроковій перспективі Росія не залишає плани захопити всю територію України. Що стосується загиблих, тут треба розуміти, що кінцеву цифру можна називати і взагалі усвідомлювати і розуміти коректно тільки по завершенню бойових дій, оскільки процес підрахунку фізично вкрай ускладнений. І ті люди, які за це відповідають, іноді їхнє життя під загрозою. Тому ми зможемо це точно говорити, коли операція буде завершена. Good afternoon. You come from China Media Group. My question is, as the Deputy Minister of Defense, do you still have the hope to join the NATO, and how likely is it going to be? На даному етапі складно про це говорити. Наша основна задача на сьогодні – дати відсіч ворогу, вигнати ворога з нашої території, покарати ворога за все, що зроблено. Тобто ворога – це Російську Федерацію. І після відновлення всіх наших кордонів ми зможемо ставити інші цілі. Далі, пані Ганно, скажіть, будь ласка, Назар Малінович, я додам, що вступ в НАТО записаний нормою в нашій Конституції, тому у нас не може це піддаватися станом на зараз дискусії, бо це норма Конституції. Але на сьогодні ми займаємося війною, так? Пані Ганно, скажіть, ви зараз говорите про Білорусь. Наскільки от можливо, що Білорусь таки фактично війде, війська Білорусі відуть до України, яка є інформація розвідки, наскільки от всередині Білорусі військові готові йти наступ до України? Білорусь повністю використовується зараз Російською Федерацією для ведення агресивних дій проти України. Але що стосується особового складу військових Білорусі, там є складна історія. Скоріше за все, Лукашенко побоюється, що не всі військові, а велика частина відмовляться виконувати цей наказ. Настрої білоруської армії, за нашими даними, відрізняються від настроїв російської армії. Ми мали навіть факти виходу з контактами на нас з запитами, яким чином, раптом що, вони зможуть здатися в полон.
І от ця обставина може стримувати Лукашенка. Але ми розглядаємо станом на зараз всі сценарії. Віктор Ануфрієв, інформаційна агенція «Армія.Інформ». Скажіть, будь ласка, Сполучені Штати Америки вчора прийняли рішення стосовно надання Україні озброєння так званого ленд-лізу. Про що може йти мова? Чого Україна може очікувати? Які озброєння? У нас зараз встановлена кримінальна відповідальність за несанкціоноване розголошення інформації про міжнародну військову допомогу. І це пов'язано з тим, що у перші дні війни, коли ця інформація оприлюднювалась, Росія всіляко ставила нам перешкоди і перепони для реалізації цієї військової допомоги. У нас були факти зривів контракту, у нас були факти незрозумілого затягування. І крім того, ворог коригує свої дії залежно від цієї отриманої інформації. Тому єдине, що на сьогодні можна сказати – позиція західних країн щодо міжнародної військової допомоги зараз відрізняється від позиції, яка була на початок оцієї другої фази ескалації 24 лютого. Я, може, тоді переформулюю запитання. Як би ми сказали, в чому ми бачимо найбільшу потребу? У нас вчора тут на цьому подіумі була парламентська делегація українська, яка повернулася з Вашингтону і з Оттави, і вони формулювали наступним чином, що ми ведемо серйозну розмову, просимо, пропонуємо підтримати нас в техніці, яка може бути використана як для оборонних, так і для наступальних дій. Як би ви сформулювали наш запит? Україна і українські збройні сили потужно чинять спротив, але ми всі повинні розуміти, що наша стійкість залежить не тільки від нашої внутрішньої мотивації та професійності, але насамперед від озброєння. В бойових діях, так само як Російська Федерація втрачає озброєння і військову техніку, так само Україна втрачає, і ми потребуємо її відновлення, і ми потребуємо, звісно, додатково цієї зброї. На сьогодні ведеться дуже потужна робота українською владою і дипломатією. І крім того, працює сьогодні народна дипломатія, сьогодні працюють багато українців в світі над тим, щоб донести цю позицію. Україні дійсно потрібно сьогодні, потрібне важке озброєння, потрібне протиракетне озброєння, протиповітряне озброєння, боєприпаси. І це єдиний спосіб на сьогодні зупинити Путіна. І не треба плекати ілюзій, що його можуть зупинити, скажімо, санкції, засудження чи якісь розмови. Тільки зброя. Ще запитання. Прошу, далі про ваше. Let's start here. Hi, Minister, how are you? And Georgia, I'm Phoenix Satellite TV from Australia Bureau. And there was Australia Prime Minister just sending, Scott Morrison sending their armed bombship to Ukraine Army. Is that has been arrived or not? Thank you. Я не можу говорити це в такому форматі, це секретна інформація, але якщо у нас буде запит від уряду Австралії, то ми на це відповімо. Це інформація з обмеженим доступом. Наступне запитання. Павел Павліця, Polish Radio, Polskie Radio. Could you confirm the information that the Russian soldier digging the trenches close to the Chernobyl atom plant? Станом на сьогодні Чорнобильська атомна електростанція звільнена, так само як Київська область. Але те, що були факти захоплення, вони були, і ми про це відкрито говорили. Я додам, у нас два дні назад тут на брифінгу був керівник зони відчуження навколо Чорнобильської станції, який безпосередньо розказував про те, що робили російські окупанти в цій радіоактивній зоні.
І так, є, звичайно, випадки, підтверджені випадки, коли рилися окопи, коли заривалася важка броньована техніка. І за інформацією від керівництва Чорнобильської зони, за 5 днів виведення військ, близько 10 тисяч транспортних засобів пройшли через Чорнобиль у напрямку за межі України. І це ті транспортні засоби, які на собі, очевидно, вивозили також радіаційну грязюку, пилюку, і є і будуть джерелом радіаційної небезпеки на довгий час після цього. Ще запитання? Прошу. Пані Ганно, свіжа заява. Вчора була заява стосовно того, щоб була евакуація людей з Донеччини, Луганщини. І якщо мер Дніпра Філатов звернувся, щоб із Дніпра виїжджали діти, матері та люди старшого віку. Наскільки також є небезпека от саме в цьому регіоні і потрібна евакуація? Небезпека є по всьому східному регіону. І це рішення кожен приймає для себе. Якщо є можливість евакуйовуватись, то це варто робити. І в цій ситуації краще, ну, пересторога краще, ніж впевненість у завтрашньому дні, тому що тут не може бути однозначних прогнозів. Так? Ми можемо говорити про те, що зберігається небезпека. Зберігається небезпека ескалації, зберігається небезпека наступу, і ворог не полишає свої цілі захопити не тільки Схід, власне, а й всю Україну. Це всі повинні розуміти. Okay. My another question is export is Brexit is very important for export for Ukraine. And how big is the chance to revive trade and export through Black Sea in coming weeks? Це не компетенція Міноборони про експорт і торгівлю говорити. Щодо Чорного моря, ми сьогодні там спостерігаємо кораблі носії ракет. І загроза ракетного обстрілу з Чорного моря зберігається на сьогодні. Там ракет типу, зараз я скажу, здається, калібр там знаходиться. Да, носії крилатих ракет типу калібр в Чорному морі. І я також додам, що є підтверджена інформація про, про замінування великих площ акваторії Чорного і Азовського морів, що, очевидно, зараз є прямою загрозою для будь-якого судноплавства в Чорному морі. І, очевидно, вимагатиме в майбутньому консолідованих міжнародних зусиль для того, щоб відновити повноцінне судноплавство. Ну і, власне, Росія блокує судноплавство свідомо і знищує на сьогодні, в тому числі, іноземні кораблі, і таких фактів вже багато. One more question here. New York Times. Thank you. I just wanted to make sure I understood regarding Mariupol. Regarding the reports that fighting has stopped there, were you saying those reports are incorrect? Could you describe the state of conflict there at the moment? Thank you. Триває оборона Маріуполя на сьогодні. Ворог намагається захопити, ми здійснюємо оборону. Ще запитання? Я тут поставлю останнє запитання від себе. Це 43-й день вторгнення. Якщо вас запитають, які моменти вам найбільше запам'яталися за цей час? Які слайди будуть у вас перед очима? У мене перед очима будуть, мабуть, очі наших військових, тому що це таке дивне поєднання. Вони мужні, сильні, незламні, але разом з тим вони щирі і добрі. І це, мабуть, така характерна риса українського військового. Отака людяність і цивілізованість.